Новорічні свята минають, тож у мільйонів українців постає щорічне питання, куди подіти ялинку – віддати на переробку чи відвести до місцевого зоопарку на корм тваринам або ж просто залишити біля смітника на подвір'ї. Лариса Зубенко дізнавалася, де у столиці безпечно утилізувати новорічне дерево. Ось такий тріскоподрібнювач може за кілька хвилин перетворити на щіпки більше сотні ялинок. Далі комунальники складають залишки у мішки та відправляють на склади сохнути до літа. Цією сумішю, а її називають мульча, обкладатимуть рослини у столичних парках біля кореню, аби ґрунт не висихав на сонці. Коли ми поливаємо зверху рослину, ми можемо, наприклад, їхати в відпустку на 2 тижні і не переживати. І хоча свята ще не скінчилися, кияни потихеньку зносять ялинки на переробку. Сергій утилізовує дерево вперше. За компанію прихопив і ялинку сусіда. В інтернеті просто об'яву побачив, що на утилізацію ялинки приймають. Ну, викидати, як на мене, не розсудло, тому що вони потім лежать довго під мусорниками, це все поки заберуть. А тут, я думаю, їм знайдуть достойне примінення. Пункти прийому ялинок працюють у столиці від нового року. І першу партію подрібнили ще 6-го числа, розповідають комунальники. Та найбільше роботи попереду. На сьогоднішній день біля 1000 ялинок, але ще свята тривають. Сьогодні у нас свято, можна сказати, старий новий рік. Ось потім буде водохреща. І ми очікуємо, що наприкінці січня буде основна маса зданих ялинок. А можливо, ще й до травневих свят будуть приносити. А буває у травні приносити? Ну, звичайно. Адреси є на сайті управління екології, КМДА і Київзеленбуду. Останнім часом кияни стали більш екологічно свідомими, зазначають комунальники. Цього року, наприклад, зріс попит на ялинки в катках. Їх після свят можна висадити на приватній ділянці або в парку. Ми ж також до цього ставимося прихильно, якщо людей є гарно, там та самі ялинки не хочуть висадити, не дзвонять до нашого підприємства і кажуть, ми би хотіли висадити у себе там в скверику такому-то. То ми також можемо цьому допомогти, тому що навіть поки не промерз ґрунт, насправді можна висаджувати дерева. Насправді. А от столичний зоопарк новорічні дерева не приймає. Кажуть, ялинки, які продаються на ярмарках, містять нитрати. А вони шкодять здоров'ю тварин. До того ж, копитні мають їсти лише свіжу хвою, зроблену не більше, ніж 10 днів тому. Новорічні ялинки ми не приймаємо вже багато років. І київський зоопарк загалом оголошує у будь-яких джерелах про те, що ми не приймаємо ялинки. Хвойні дерева ми не використовуємо як корм, а використовуємо тільки як підгодівлю або як збагачення середовища для тварин. Викидати ялинку на смітник екологи не радять. У деяких країнах Європи за це навіть передбачений штраф. Тож, якщо здавати дерево на утилізацію немає часу, краще просто замінити його на штучне. Лариса Зубенко, Марічка Мельник, Володимир Самченко, Максим Чеблін. Подробиці телеканал Інтер.